Вітало. Я розплющив очі і побачив навпроти себе Зорбаса. Він сидів по турецькому на своєму ліжку й курив, поринувши в глибоку задуму. Його маленькі круглі очі втупилися в віконце, що стало молочно білим від вранішнього світла. Під очима в нього з'явилися мішки. Гола кислява шия незвичайно витяглася і напружилася, як у хижого птаха. Учора ввечері я досить рано покинув бенкет. Залишивши Зорбаса наодинці із старою сиреною. Мені пора, сказав я тоді, бажаю гарно провести час, Зорбасе, будь молодцем. На все добре, хазяїне, відгукнувся Зорбас. Залиш нас, хай ми тут поведираємо одне одному очі. І здається, вони таки поведирали їх, тому що крізь сон я начебто чув тихе воркотання, а якоїсь миті сусідню кімнату ніби струсонуло. Та потім я міцно заснув. Далеко за північ я почув, як Зорбас увійшов босий і вклався в ліжко, тихенько-тихенько, щоб не розбудити мене. Тепер, у вранішньому світлі, я бачив, як він дивиться кудись удалину, уся й в озорі, але очі його ще не прокинулись. Відчувалося, що він потонув у якесь глибоке сп'яніння, і крила сну ще не злетіли з його повік. Спокійно, байдуже віддавався він плину і млистої, повільної, як мет річки. Плинули світ, земля, води, думки, люди плинули до далекого моря, плинув разом з ними й Зорбас, плинув, не опираючись і не питаючи, куди він був щасливий. Село почало прокидатися. Голосували півні, свині, віслюки, люди. Я хотів був скочити з ліжка і гукнути Гей, Зорбасе, сьогодні починаємо працювати. Але й сам відчув несказанну втіху в тому, щоб отак мовчки, спокійно, віддатися примхливим яснорожевим фантазіям зорі. Все життя в такі чарівні хвилини здавалося легким, як пух, а земля м'якою і ніжною, наче хмаринка, що безперестанно змінює форму в повівах вітру. Я дивився, як курить зорбас, і мені стало заздрісно я намацав рукою свою люльку і з хвилюванням поглянув на неї. Мені її подарував мій друг. Він мав ясно зелені очі і шляхетні з тендітними довгими пальцями руки. Було це давно, на чужині, якось опівдні, коли він саме завершив навчання і мав увечері вирушати до Греції. Облиш сигарети, сказав він тоді мені, їх запалюєш, викурюєш до половини і кидаєш, мов жінку з вулиці. Це ганебно. Оженися з люлькою. Це вірна жінка. Як повертатимешся додому, вона завжди чекатиме тебе. А дивитимешся, як з неї кільцями здіймається дим, згадуватимеш мене. Був полудень, ми вийшли з одного берлінського музею, де мій друг прощався зі своїм улюбленим рембрантовим воїном у високому бронзовому шоломі, з блідими запалими щоками, з рішучим і печальним поглядом. Якщо я завершу в своєму житті якусь велику справу, Прошепотів він, вдивляючись у непокірне відчайдушне обличчя, то завдячуватиму нею тільки йому. Ми покинули приміщення і зупинилися на подвір'ї музею, спершись на якусь колону. Напроти нас стояла потемніла бронзова статуя, гола Амазонка, невимовно радісна і впевнена в собі, вона красувалася на неосідланому коні. Якась маленька сіра пташка, схожа на трясогузку, сіла на голову Амазонки, жваво крутнула хвостиком, насмішкувато писнула разів зо три і полетіла. Я здригнувся і глянув на свого друга. Чу пташку? запитав його. Вона ніби щось казала нам і втекла. Тож пташка, хай собі щебече, хай собі співає, відповів мій друг і усміхнувся. Чому перед моїм зором зринула сьогодні рано вранці? Тут, на цьому кріцькому узбережжі, та далека мить чому наповнила мою душу тугою? Я поволі набив люльку і закурив Усе в цьому світі має потаємний зміст, подумалося мені, все суще люди, тварини, дерева, зорі, це ієрогліфи. і той щасливий і нещасний водночас, хто починає читати їх по складах і відгадувати, що вони означають. Тої миті, коли дивишся на них, ти ще нічого не розумієш, тобі здається, що то люди, тварини, дерева, зорі, і лише через багато років надто запізно доходиш до їхнього змісту. І воїн у бронзовому шоломі, і мій друг, що сперся того похмурого полудня на колону, і трясогузка. і те, що вона сказала нам щебечучи, і навіть популярні слова з похоронної пісні доброчинності. Все це гадаю, я тепер, можливо, має якийсь потаємний зміст, але який? Я стежив, як снується дим у сутінках, як, побавившись хвилину, він, синій, заплутаний, поволі тане в повітрі. І моя душа перепліталася з ним і бавилась, і танула знову. Минуло чимало часу, а я переживав самим тілом, без втручання розуму. Дивовижно достовірну появу, розквіт і зникнення світу. І знову я поринав, але тепер уже без оманливих слів і без соромної акробатичної гри розуму в Будду. Оцей ось дим і є сутність його вчення. Ось ці хвилинні, мінливі видива і є життя, що спокійно, безшумно, щасливо доходять кінця у блакитній нірвані. Я не розмірковував, не намагався щось відгадати, ні в чому не сумнівався, а просто жив достовірністю. У мене вихопилося тихе зітхання воно повернуло мене до дійсності. Оглянувшись довкола, я побачив жалюгідну дощану кімнатку, маленьке люстерко, що висіло біля мене на стіні. На нього впав перший промінь, і воно сипонуло іскрами. А навпроти на своєму ліжку, спиною до мене, сидів Зорбас і курив, і враз у мені зринув з усіма своїми трагічними і комічними перепетіями минулий день ледь чутний запах фіалки, одеколону, мускусу і амбри, папуга, людська душа, що стала папугою, і била крилами по залізній клітці та волала, і стара баржа, яка єдина залишилася від цілого флоту. Навіюючи спогади про колишні морські битви, Зорба спочув моє зітхання, підвів голову і обернувся. Погано ми повелися, пробурмотів він. Погано повелися, хазяїне. Сміявся ти, сміявся й я, і вона бідолашна бачила це. А те, що ти пішов, не чіпляючись до неї, ніби вона тисячолітня потворна старушенція, який сором. Це не вихованість, хазяїне. Так люди не поводяться. Ні, даруй мені. Адже вона жінка, слабке створіння, жалісливе. Добре, що хоч я залишився втішити її. Та що ти, Зорбасе, розсміявся я. Ти серйозно вважаєш, що в кожної жінки лише це одне на думці? Так, хазяїне, лише це одне в них на думці. Ось послухай мене а то я вже бачив і перебачив, і чого тільки не натворив. Та таки ж і дійшов повір мені розуму. У жінки лише це одне на думці. Хворе вона створіння, кажу тобі, жалісливе. Не скажеш, що любиш її і що жадаєш її. Вона одразу починає плакати. Вона може і зовсім не ждати тебе, може й гидувати тобою, може відмовити тобі, і то інша річ, може. Але вона завжди хоче, щоб той, хто дивиться на неї, жадав її. Ось чого вона хоче, бідолашна. То зробиш їй таку послугу. Мав я, бабусю, було їй років з вісімдесят. Життя цієї старої справжня казка, але то вже інша пісня. Було їй отже, років з вісімдесят, а навпроти нашого дому жила дівчина, вродлива, хоч напийся з виду, звали її Крустало. Кожної суботи ввечері ми сільські парубки вип'ємо, було, захмеліємо, закладемо в вухо квітку василька, мій двоюрідний брат візьме тамбуру та та співаємо їй серенади пристрасть, кохання, ревіли, як буйволи всі ми її вподобали. І ходили до неї щосуботи ввечері гуртом, щоб вона вибрала когось із нас. Так ось ти не повіриш мені, хазяїне. Жінка страшна загадка. Має вона одну рану, що ніколи не заживає. Всі рани заживають, а ця не заживає і не вір нікому. Що з того, що жінці 80 років рана все одно відкрита? Так ось кожного вечора бабуся підсувала кушетку до вікна, брала потай люстерко. Та й ну розчісувати своє волосся, скільки там його лишилося, і проділ робила. І озиралася крадькома, чи ми, бувань, не бачимо, а якщо з'являвся хтось із нас, то вона скулиться сумирна, як божа коровка, і вдає, що спить. Тільки де там їй було заснути. Вона чекала Серенади. Вісімдесят років, розумієш, хазяїне, яка це загадка жінка. Тепер мені аж плакати хочеться. А тоді я був дурний, нічого не розумів, тому сміявся. Одного разу я розсердився на неї, бо вона лаяла мене, що я чіпляюся до дівчат, та ж я їй теж намоловка зна чого. Що це ти натираєш собі губи горіховим листям кожної суботи? Що це ти розчісуєшся на проділ, думаєш, що ми тобі співаємо серенади? Нам подобається крустало, а ти вже наладан дихаєш. Ти повіриш, хазяїне, тоді я вперше зрозумів, що таке жінка. Дві гарячі сльози скотилися з очей моєї бабусі. Зіщулилась вона, як собака. Відборіття затремтіло. Крустало. закричав я і підступив до неї, щоб краще чула. Крустало. Молодість бо дика, жорстока, бо не розуміє багатьох речей. Бабуся моя здійняла сухі руки до неба і крикнула Всім серцем тебе проклинаю. І відтоді бідолашна моя бабуся почала підупадати. Зів'яла, а через два місяці і померла. І вже в передсмертних корчах помітила мене, засичала, як черепаха. І простягла кісляву руку. Хотіла мене вхопити. Це ти мене вбив, Антихристе, прокляття на твою голову. Бодай би ти зазнав того, чого я зазнала, Алексісе. Зорба засміявся. Збулося прокляття старої, сказав він, погладжуючи вуса. Мені вже ось вважає шістдесят п'ять, та хоча б і сто було. А не порозумнішав я. Все одно носив би в кишені люстерко і загравав би до жіночого роду. Він знову засміявся, викинув сигарету в вікно, потягнувся. Багато маюват, сказав, але ця мене уб'є, і скочив з ліжка. Ну, годі про це, багато вже наговорили. Сьогодні робота. Він швидко одягнувся, взув свої грубезні черевики і вилетів на двір. Я похилив голову на груди, роздумуючи над словами Зорбаса, і раптом мені пригадалося далеке засніжене місто була виставка. Родена, я стояв і дивився на велетенську бронзову руку руку божу. Її долоня була напіввідкрита, а в долоні, забувши про все на світі, змагалися в єднанні чоловік і жінка. Біля мене зупинилася якась дівчина. Вона теж задивилася, тремтячи на непримиренне вічне сплетіння. Тендітна, гарно вдягнена, вона мала густе русяве волосся, вольове підборіття, тонкі, чітко окреслені вуста, щось у ній було рішуче і мужнє. І я, хто так ненавидів легковажні розмови, не знаю, що мене підштовхнуло, обернувся і заговорив до неї. Що ви про це думаєте? Що краще було б людині вирватися з цього. Твердо сказала вона. І куди ж їй подітися? Рука Божа є скрізь. Порятунку немає. Вам шкода? Ні. Можливо, кохання найбільша радість на землі. Можливо. Але коли я зараз дивлюся на цю бронзову руку, я хотіла б вирватися. Вам імпонує воля. Так. А якщо ми лише тоді вільні, коли скоряємося бронзовій руці. Якщо, слово Бог, не має того поверхового змісту, якого йому надає юрба, вона глянула на мене занепокоєно її очі були металево сірі, сухі губи гірко стиснуті. Я не розумію, сказала і пішла геть, тремтячи. Дівчина зникла, відтоді вона ніколи не наверталася мені на думку, а проте, очевидно, жила в мені і гнітила мене під панциром моїх грудей. Бо інакше як би тепер на цьому пустельному узбережжі виринула вона з мого єства, бліда від браку сонячного світла, змучена. Я справді поводився зле Зорбас має слушність, ота От бронзова рука була чудовою нагодою, гарно почалася перша зустріч, добре зав'язалася розмова, і ми були б поволі, самі того не усвідомлюючи, а хоча й усвідомлюючи, та не соромлячись. Обігнятись і з'єднатися на божій долоні, але я несподівано перескочив із землі на небо. Дівчина злякалася і утекла. У дворі мадам Ортанс проспівав старий півень, яскраве денне світло вже лилося в віконця, і я підвівся. Почали сходитися робітники, з дзенькотом кидаючи на купу кайла ломи й лопати. Було чути, як Зорбас дає розпорядження він уже цілком поринув роботу. І в ньому було видно людину, яка вміє керувати і любить порядок. Я просунув голову у віконце і побачив, що він стоїть, височенний здоровань, серед трьох десятків смаглявих, тонкостанних чоловіків у суконних шароварах. Він владно змахував рукою слова його були короткі й точні, та раптом Зорбас ухопив за комір хлопчину, який щось бурмотів, і нерішуче тупцював на місці. Ти щось хочеш сказати? крикнув Зорбас. То кажи голосно я не люблю, коли бурчать під ніс. Для роботи треба мати настрій, якщо не маєш, біжи в кав'ярню. Цієї миті з'явилася мадам Ортанс. розпатлана, підпухла, ненафарбована. у брудній широкій сорочці, човгаючи важкими розтоптаними кундурами. Вона закашлялася хрипким віслючим кашлем старої співачки, зупинилася і ласкаво глянула на Зорбаса. Очі її затуманились. Вона знову кашлянула, щоб привернути до себе увагу, і перевальцем, похитуючи задом, пройшла біля Зорбаса, ледве не зачепивши його широким рукавом. Але той навіть не обернувся до неї. Взявши в одного робітника шматок ячмінного калача і жменю оливок, він гукнув Ну, вперед, хлопці, перехрестіться із Богом. І широкими кроками повів гурт просто догори. Я не розповідатиму тут про роботу на шахті. Для цього потрібне терпіння, а я його не маю. Ми зробили з очерету лози та банок з під газу, калабуду біля самого моря. Зорбас прокидався в досвіта, хапав кайло і вів робітників до шахти. Коли вони пробивали чергову штольню, він обстежував її, а, натрапивши на шар бурого вугілля, блискучого, мов кам'яне, танцював від ратості. Однак, через кілька днів, коли запаси вичерпувалися, він падав на землю горілиць, люто дригаючи ногами в небо. Він віддавався роботі всією душею, мене навіть не питав ні про що з перших днів усі турботи і вся відповідальність перейшли від мене до нього він узяв на себе прийняття рішень і виконання їх, а мені залишалося тільки сплачувати збитки, що я й робив без жалю. Бо добре відчував, що ці місяці належатимуть до найщасливіших у моєму житті, а підрахунки до того ж переконували мене, що це щастя дісталося мені дуже дешево. Мій дід по матері, що жив в одному з кріцьких сіл, кожного вечора брав ліхтар і обходив усе село, подивитися, чи не прибув якийсь чужинець. Дід вів його до себе додому, давав йому до схочу поїсти й попити. А сам сідав на лаву, запалював довгу люльку, обертався до гостя, мовляв, час платити, і рішуче казав йому Розповідай, що тобі розповісти, діду мостойоргі? Хто ти, звідки прибув? Які краї й села бачили твої очі? все все мені розказуй. Ну, давай, розповідай. І починав гість розповідати правду та вигадки, а мій дід курив люльку і слухав і мандрував разом з ним, тихо сидячи на лаві. А якщо гість йому подобався, казав залишайся і завтра у мене, не йди, ти маєш що розповісти. Мій дід ніколи не бував далі свого села, ні в Мегалокастро не їздив, ні в Ретімнос. Чого мені туди їхати? казав він. Тут бувають і ретімніці, і кастрійці, приходить і Ретімнос, і кастро в мій дім. Дай йому Боже віку. То нащо мені туди їхати? Тепер ось і я тут, на цьому крізькому узбережжі. Живу дідовою пристрастю. Знайшов я і собі гостя, немов шукав його з ліхтарем, і не даю йому піти далі. Він коштує мені значно дорожче, ніж одна вечеря, але того заслуговує. Кожного вечора я чекаю, коли він закінчить роботу. Саджу його навпроти себе. і Ми їмо. Потім настає час розплачуватися, і я кажу йому Розповідай. Я курю люльку і слухаю. Чимало пізнав цей гість на землі, чимало пізнав у людській душі, і я не можу наслухатися його. Розповідай, Зорбасе, розповідай, і вся Македонія розкривалася перед моїм зором, розстилалася на тісному клаптику між Зорбасом і мною, вміщалася зі своїми горами, лісами і водами, зі своїми повстанцями. Зі своїми роботящими, чоловікоподібними жінками і дужими грубовитасаними чоловіками або свята гора з її двадцять одним монастирем, з її корабельнями і товстозатими ченцями. Зорбас обтрушував шию, закінчуючи свої святогірські історії, і казав, вибухаючи сміхом Хай тебе Бог береже хазяїне, відзаду віслюка і від ченцевого передка. Щовечора водив він мене по Греції, Болгарії, по Константинополю, а я заплющував очі і все бачив. Зорбас виміряв своїми ногами ошукані багатостраждальні балкани, і його маленькі очі схоплювали все швидко, миттєво, як соколині. Він раз по раз витріщав їх. Речі, до яких ми звикли, і мимо яких проходимо байдуже, поставали перед Зорбасом страшними загадками. Що це за загадка? Питає він, що таке жінка, чому вона так розкручує винтики нашого мозку? Що ж це воно таке? Можеш ти мені сказати? Так само він витріщався і запитував, здивовано розглядаючи дерево чи склянку холодної води. Все, на що дивився Зорбас, він щодня бачив ніби вперше. І коли ми сиділи вчора перед халабудою, Зорбас, випивши склянку вина, обернувся і глянув на мене злякано. А от що таке ця червона вода, хазяїне, який там старий корінь пускає росточки? Висять собі кислі прикраси, але минає час. Сонце їх пражить, і вони стають солодкі, як мед. Тоді ми називаємо їх виноградом, ми давимо його, добуваємо з нього сік, наливаємо в бочки. Він сам по собі бродить, ми відкриваємо його на святого Георгія П'яного в жовтні і маємо вино. А що це за диво таке? Ти його п'єш, оцей червоний сік, і душа твоя виростає, їй стає тісно в твоїй старій шкурі, і душа дратує бога, хоче позмагатися з ним. Що це таке, хазяїне? Ти мені скажеш? Я не відповів я відчував, слухаючи Зорбаса, як до світу повертається первісна цнота. Все буденне, все облуплене знову набувало того блиску, який воно мало в ті перші дні, коли вийшло з рук божих. Вода, жінка, зірка, хліб поверталися до первородного джерела, і все знову починало обертатися в божественному колі. Ось чому кожного вечора, уклавшись на побережній ріні, я з нетерпінням чекав Зорбаса. Я бачив, як він, брудний, обсипаний вугільним пилом, вискакував широкими хиткими кроками з земних надр, мов велетенська миша. З його постави, з похиленої чи високо підведеної голови, з того, як він махав своїми довжелезними ручиськами, я здалеку вгадував, як сьогодні йшли справи. Спочатку я теж вирушав разом з ним, стежив за робітниками, намагався стати на новий шлях, зацікавитися ділом, пізнати й полюбити людський матеріал, що потрапив до моїх рук, зазнати давно жаданої радості, займатися вже не словами, а живими людьми. І я будував романтичні плани, що ось, мовляв, справи з шахтою підуть добре. Ми організуємо таку собі комуну, де всі працюватимемо, де все буде спільне, і всі ми разом їстимемо одну їжу і вдягатимемося в однаковий одяг, як брати. У моїй голові складалося нове суспільство зріла закваска нового людського співжиття. Проте я ще не відважувався відкрити свої плани Зорбасові. Я бачив, як він непорозуміло дивився на мене, коли я крутився між робітників, коли розпитував, втручався у все і завжди ставав на їхній бік. Зорбас відкопилював губи. Хазяїне, казав він, чи не пішов би ти погуляти на дворі? Сонце, Божа благодать, іди собі. Але я на початку впирався, не йшов. Розмовляв з робітниками, розпитував їх і вже знав, кому з них як живеться, скільки в кого дітей. У кого є сестри, яких треба видавати заміж, у кого намічні батьки, знав їхні тривоги, хвороби, турботи? Не длубайся в їхньому житті, хазяїне. похмуро порадив мені Зорбас. Розм'якне твоє серце, полюбиш їх дужче, ніж треба, дужче, ніж годиться для роботи, і все, що вони витворятимуть, ти їм прощатимеш. А тоді, на жаль, з роботи буде пшик, аби ти знав. Суворого хазяїна робітники бояться, поважають. У такого вони працюють, а м'якосердного осідлають і дурять. Зрозумів? Іншого вечора, закінчивши роботу, він обурено кинув кайло перед халабудою Слухай, хазяїне, прошу тебе, не втручайся. Я будую, а ти все розвалюєш. Чого це ти їм сьогодні наговорив? Соціалізм і всякі інші витребеньки? Та ти хто проповідник чи капіталіст? Треба нарешті щось вибирати. Але як же я міг вибирати? Я згоряв від наївного бажання поєднати те й те, знайти такий собі синтез, при якому побратаються ці смертельно ворожі протилежності, а я матимав нагороду одразу і земне життя, і царство небесне. Я мріяв про це вже багато років, ще з малку. коли ходив до школи, організував разом із найближчими друзями таємну організацію Філікій Етерію, як ми її називали. Ми присяглися, замкнувшись у моїй кімнаті, присвятити все своє життя боротьбі за справедливість, і в ту хвилину, коли ми, поклавши руку на серце, давали клятву, з наших очей капали великі сльози, дитячі ідеали. Але шкода людини, яка сміється, почувши про них. Коли я дивлюся, чого досягли члени тієї філікіетерії, поставали адвокатами, лікарчуками, торгашиками, політикантиками, газетярчиками. Серце моє стискається. Напевне, дуже важкий, дуже суворий клімат цієї землі. Тому й найдобірніше насіння не дає сходів або ж глушить їх ромашка й кропива. Та все одно, як бачу, ще не дійшов я розуму. І навіть тепер, слава Богу, готовий до донкіхотських походів. У неділю ми голилися, одягали чисті білі сорочки, і під вечір йшли до мадам Ортанс. Кожної неділі вона різала для нас курку, і ми знову сідали до столу всі втрьох, їли й пили. Зорбас простягав свої довгі ручиська і заволодівав привільною пазухою господині. І коли вже пізно вночі ми поверталися на наше узбережжя, життя здавалося нам доброзичливою, вахлакуватою старою, дуже милою гостинною, як мадам Ортанс. Однієї такої неділі, коли ми поверталися з багатої вечері, я наважився звірити Зорбасові свої плани. Він терпляче слухав мене, роззявивши рота, лише час від часу сердито похитував своєю макітрою. Уже з першими моїми словами зорба з у мізках йому проясніло. Коли я закінчив, він нервово висмикнув дві волосини з вуса і сказав Даруй мені, хазяїне, але мені здається, що в тебе в голові каша. Скільки тобі років? Тридцять п'ять». О, тоді вже та каша так і скисне. Ніколи не наберешся розуму», — мовив він і розреготався. Я образився і розсердився. Ти не віриш в людину? Не серце, хазяїне. Ні, я ні в що не вірю. Якби вірив у людину, то вірив би і в бога, вірив би і в диявола, і в це величезне безладдя. Тоді все на світі переплутається, хазяїне, так і дивись, щоб не вскочити у якусь халепу. Він замовк, скинув кашкета і люто зашкріб по телицю. Потім знову смикнув свої вуса, ніби хотів вирвати їх з корінням. Щось вертілося в нього на язиці, але він стримався. Глянувши на мене з коса раз і вдруге, Зорбас нарешті зважився і вигукнув, люто стукнувши костором у камінь. Людина скотина, велика скотина, ти, шановний, не знаєш її, бо тобі все давалося легко. А ти мене запитай Скотина, кажу тобі зробиш їй зло, вона тебе поважає і боїться, зробиш добро, вона тобі очі видирає. Тримайся від неї на відстані, хазяїне, не розпускай людей, не кажи їм, що всі ми однакові, що всі маємо рівні права, бо вони одразу розтопчуть твоє право, вирвуть у тебе твій хліб і залишать тебе здихати з голоду. Тримайся на відстані, хазяїне, тільки цього від тебе я хочу. Але ж ти ні в що не віриш? запитав я роздратовано. Ні, ні в що я не вірю, скільки разів тобі казати. Ні в що я не вірю і ні в кого, тільки в зорбаса. Не тому, що Зорбас кращий від інших, ні трохи не кращий, а ні трохи. Скотина й він. Але я вірю в Зорбаса, бо лише він у моїй владі, лише його я знаю, а всі інші привиди. Його очима я бачу, його вухами чую, в його кишках перетравлюю їжу. А всі інші, кажу тобі, привиди. Якщо я помру, то й усі інші помруть. Увесь Зорбасівський світ піде на дно. Ну й себе любство, сказав я саркастично. А що вдієш, хазяїне? Як є, так і є. До мене все одно не доходить. Я Зорбас, по Зорбасівському й кажу. Я промовчав. Його слова шмагали мене, як батіг. Я захоплювався тим, що він такий сильний і може так гидувати людьми, водночас маючи величезне бажання жити і боротися з ними. Я на його місці став би аскетом або вбирав би людей у фальшиве пір'я, щоб терпіти їх. Зорбас обернувся, подивився на мене. При світлі зірок я розглядів, що він широко усміхається і що його рот розтягся в усмішці аж до вух. Ти образився, хазяїне? запитав він і зупинився. Я не відповів мій розум був згоден із Зорбасом, але моє серце опиралося воно прагнуло порвати із скотиною і знайти свій власний шлях. Щось мені не хочеться спати, Зорбасе, сказав я. А ти ходи собі, лягай. Ми саме дісталися до халабуди. Тремтіли зірки, тихо зітхало море, облизуючи рінь. Світлячок засвітив золотисто зелений ліхтарик любові, коси ночі вкрилися росою. Я ліг на березі і поринув у тишу, ні про що не думаючи. Я злився з ніччю й морем. Світлячок був моєю душею, яка засвітила свій любовний ліхтарик, сіла на вологу чорну землю і стала чекати. Повільно пливли зорі, минали години, і коли я підвівся, то відчув, що в мені закарбувалося два завдання, які конче треба було виконати на цьому узбережжі перше позбутися Будди, викинути з голови усі метафізичні терзання, щоб стало легше на душі, друге віднині і надалі зав'язати серйозні, щирі зв'язки з людьми можливо, сказав я собі, ще не все втрачено. Сьогодні нам повідомили, що ми можемо, якщо маємо охоту, завітати до дядька Анагностеса, сільського старости на гостину. До села прибуде чоловік, який чистить кабанчиків, тож пані Анагностена підсмажить нам порисячі яєчка, аби ми побажали здоров'я дядьковому онукові мінасові, у нього сьогодні іменини. Яка ж то велика радість побувати в домі крізького селянина тут усе патріархальне, вікове, піч. Біля печі висить світильник, горшки з оливковою олією та зерном, а ліворуч, як увійти, ніша в стіні, і в ній на поставці кухоль з холодною водою, прикритий васильками. Із сволоків свисають в'язанки айви, гранатів, пучки запашних трав, шавлії, м'яти, розмарину, чебрецю. У глибині три чи чотири сходинки, якими підіймаєшся на підвищення, де стоїть дерев'яне ліжко на козлах. А над ним висять святі ікони з запаленою лампадкою. Кімната здається порожньою, але вона має все необхідне так мало речей потрібно справжній людині. День був чудовий, сяяло тепле, лагідне осіннє сонце. Ми посідали перед домом у палісаднику під обсипаною плодами оливою. Поміж срібним листям у далині виднілося море, воно виблискувало спокійне й важке. Високо вгорі пролітали хмари, і коли сонце то ховалося в них, то виринало, здавалося, що світ дихає то радісний, то сумний. По інший бік від палісадника у маленькому дворику пронизливо верещав від болю почищений кабанчик, а від печі долинали пахощі його яєчок, що смажилися на приску. Ми розмовляли про різні речі, про посіви, про виноград, про дощ. Нам доводилося кричати. Тому що старий не дочував. Він мав, як сам казав, знамените вухо. Гарно розповідав дядько Анагностис про своє життя спокійне, наче в дерева, у затишному видоланку з'явився на світ, виріс, одружився, народив дітей, діждався внуків, кілька померло, однак решта живе, рід продовжується. Згадував старий крітянин давнину роки турецького панування. Переповідав розповіді свого батька, розказував про дива, що траплялися в ті часи, бо люди тоді були богобоязливі. Скажімо, ось я, оцей старий дядько Анагностис, народився якимось чудом. І Богу, чудом. Ось послухайте я вам розповім, щоб і ви подивувалися, і вославляли Господа, та щоб сходили в монастир нашої Пресвятої Богородиці, поставили їй свічку. Він перехрестився і почав тихо-тихо своїм приємним голосом. Так от, у нашому селі в ті часи жила одна багата туркеня, бодай її кості її зотліли. Ну, завагітніла вона, проклята, і настав їй час родити. Поклали її на лаву. Три дні і три ночі ревіла вона як корова, а дитя все не з'являлося на світ божий. Одна її подруга, бодай і кості її зотліли, каже їй А чого б тобі, Джафер ханум, не попрохати Майреману?» Мейреманою турки називали нашу всемолостиву Богородицю Як оце мені її прохати, заверещала та сука Джафер ханом. Що я, гаяурка? краще мені померти. Але болі були страшні. Минула ще одна ніч ханом ревіла та все марно. Що їй було робити? Не витримала болю, загукала Мейремана, мейремана, кричала, кричала, та болі все одно не слабшали, дитя не з'являлося. Не чує вона, казала її подруга. Мабуть, не розуміє по турецькому. Крикнено її грецьке ім'я. Богородиця грецька. загорлала тоді сука. Богородиця грецька. І знову марно а болі душчають. Не так ти гукаєш, Джафер Ханум, знову каже подруга. Не так гукаєш, тому вона і не допомагає. І вже тоді та сука, та безбожниця, відчуваючи кінець, заверещала щосили Пресвята Богородице. І враз дитя вислизнуло з живота, як в юн. Це сталося одної неділі, і ось дивіться який збіг. Другої неділі почалися перейми в моєї матері. Мучилась і вона бідолашна, мучилась і кричала все гукала Пресвята Богородиця, Пресвята Богородиця, але не могла розродитися. Батько мій сидів на землі посеред двору, не їв і не пив з горя. І гнівався на Богородицю, мовляв, коли її покликала та сука Джефер Ханум, то так і кинулась притям їй на допомогу. А тут, на четвертий день батько не витримав, узяв свою вельчасту гірлигу і одна нога тут, друга там, подався в монастир Пресвятої Богородиці Закланої, мовляв, чого ж це вона не допомагає. Приїхав, увійшов в церкву і навіть не перехрестився, такий був злий. Узяв двері на засув і підступив до ікони Богородиці. Слухай, Богородице, крикнув, у моєї дружини Марулі ти її знаєш, вона тобі щосуботи приносить олію і запалює лампадки. Так ось у моєї дружини Марулі вже три доби перейми, і вона до тебе волає. Невже ти її не чуєш? Оглухла ти чи що? Звичайно, якби це була якась там сука Джефер Ханум, якась там задрипана розпусна туркеня, ти б стрімголов кинулась вибавляти її з біди. А як це християнка, як це моя дружина Маруля, то ти глуха, ти її не чуєш. Ну, твоє щастя, що ти богородиця, бо то ти б мене скуштувала оцієї гирлиги. Сказав отак і, навіть не поклонившись, обернувся і рушив до виходу. Але ж, Господи, твоя воля, тої самої миті ікона голосно заскрипіла, ніби тріснула. Так скриплять ікони. Запам'ятайте собі, якщо досі не знали, так скриплять ікони, коли творять чудеса. Зрозумів це, мій батько, обернувся, поклонився і наклав на себе хрест. Прости мені, Богородице. вигукнув. А те, що ми наговорили одне одному, хай розвіє вітер. Не встиг він добутися до села, як йому вже повідомили радісну новину Розродилась твоя жінка Костандії, дай їй Боже здоров'я, син у тебе. Тобто я, оцей самий, що перед вами, я, дядько Анагностис. Але народився я трохи тугим на вухо адже батько мій богохульствував і назвав богородицю глухою, а вона, мабуть, сказала йому Ах, он як, ну, то нехай і твій син буде глухим, аби ти знав, як богохульствувати. Дядько Анагностис перехрестився і додав Та то ще й добре, слава Богу, адже ж вона могла зробити мене й сліпим або зуроченим, або горбатим, або не доведи, Господи, жінкою. То ще й добре, і я схиляюся перед її милосердям. Він знову наповнив келихи, підніс свого і сказав Хай не оминає нас її милосердя. То здоров'я, дядьку Анагностисе, живи до ста літ і діждися правнуків. Старий одним духом випив вино і витер вуса. Ні, дитино моя, досить, діждався онуків і досить. Усього, що є на світі, не перепробуєш. Пора мені вже, постарів я, спорожніли мої міхи. Я вже не можу, хочу та не можу засівати дівчат. То нащо мені тоді жити? Він знову наповнив келихи, добув із пояса горіхів та сушених смоков, загорнутих у виноградне листя, і пригостив нас. Поділив я між своїми дітьми все, що мав, і чого й не мав. Збіднів я, геть, збіднів, та мені байдуже. Бог милостивий. Бог милостивий, дядько, нагносися, крикнув Зорбас у вухо старому. Та не до нас, не дає він нам скупердяга. Але старий хазяїн насупив брови. Е, ти, куме, бога не лай, сказав він суворо. Не лай, адже він чекає на нас, бідолашний. У цей час мовчазна, покірлива пані старостиха принесла на череп'яній тарілці смажені кабанячі яєчка і великий мідний дзбан вина. Поставивши все це перед нами, вона відступила від столу, випросталася, схрестила руки і опустила очі. Я не міг навернутися до цієї страви, але й відмовлятися було незручно. Зорба споглянув на мене скоса і усміхнувся Це найсмачніше м'ясо, хазяїне, запевнив він. Не гидуй. Старий зареготав. Він правду каже. Правду, попробуй, сам побачиш. Мозок, коли принц Георгіс, дай йому Боже здоров'я, заїхав до нашого монастиря, ченці накрили йому царський стіл і всім приправили м'ясо, а принцові велику миску юшки. Узяв принц ложку, помішав юшку і здивувався Це квасоля? Їш, мій принце, відповів йому старий Ігумен. Їш, а тоді поговоримо. Попробував принц ложку, другу третю, виїв усю миску і аж губи облизав. Що це за диво таке? питає, яка чудова квасоля, просто мозок. Не квасоля це, мій принце, сміється Ігумен. Не квасоля, це ми почистили всіх півнів єпархії. Старий засміявся і наколов видалкою шматок кабанячого яєчка. Царська страва, мовив він, ану розкрий рота. Я розкрив рота, і старий уклав у нього шматочок. Потім знову наповнив келихи. ми випили за здоров'я його внука, і дідові очі заблищали. А ким би ти хотів бачити свого внука, дядьку Анагностесе? запитав я. Скажи нам, щоб і ми йому того побажали. Та чого я можу бажати, дитино моя, аби тільки пішов праведним шляхом, щоб виріс доброю людиною. Одружився, виростив дітей та онуків, і щоб одне з його дітей було схоже на мене, щоб старі, побачивши його, казали Ти ба, як він схожий на покійного Анагностиса! Прости, Господи, його душу. Добрий був чоловік. Анезіньо. гукнув він до дружини, не обертаючись. Анезіньо, налийнув збан ще вина. Цієї меті хвіртка невеличкого загінчика з хрястом відчинилася. У двір, пронизливо ковікаючи, влетів очманілий від болю кабанчик і забігав туди сюди перед трьома чоловіками, що за приємною бесідою смакували його яєчками. Болить йому бідолашному, співчутливо сказав Зорбас. Болить ще пак, озвався старий крітянин і засміявся. Якби з тобою зробили те саме, то хіба б і тобі, любий мій, не боліло. Зорбас постукав по дереву. Щоб тобі заціпало, глушман такий, пробурмотів він злякано. Кабанчик бігав по двору, люто зиркаючи на нас. Бодай я провалився, коли він не розуміє, що ми їмо. знову озвався старий анагностис, якого вже розбирали венце. Та ми спокійно їли, задоволені, мов канібали, смачну страву, і крізь срібляста листя споглядали море, що тепер, у світлі призахідного сонця, стало рожевим. Коли пізнього вечора ми покинули дім старости, Зорбас теж захмелів. язик у нього розв'язався, і він почав. Про що ми позавчора говорили, хазяїне? Що ти, так би мовити, просвітиш народ, відкриєш йому, як то кажуть, очі. Так ось, прошу, відкрийно очі дядькові Анагностесу. Бачиш, як його жінка стояла перед ним на задніх лапках і чекала наказів. Ну то нехай спробує твоя милість утовкмачити йому, що жінка має однакові права з чоловіком, і що їсти шматок м'яса живісінького поросяти, яке ковікає перед тобою жорстоко, і що велике безглуздя вмирати з голоду і утішатися тим, що Господь милостивий, яку користь матиме темний дядько Анагностис від отих твоїх просвітницьких деревенів, ти тільки надокучиш йому, а яку користь матиме пані старостиха? Почнуться сварки, курка захоче стати півним, щепляться обоє в бійці, тільки пір'я летітиме. Дай людям спокій, хазяїне, не відкривай їм очей, бо як відкриєш, що вони побачать? Власну нікчемність. То залиш їм очі закритими, хай собі снять свої сни. Він помовчав хвилину, задумано почухав потилицю і додав Хіба що, хіба що. Ну, кажи вже. Хіба що, коли їм відкриєш очі, ти зможеш показати їм кращий світ? Зможеш? Я не віддав. Я добре знав, що має стати руїною, але не знав, що постане на ній. Ніхто цього не може знати, напевне, думав я. Старе відчутне на Задуже віле. ми ним живемо і змагаємося з ним щомиті, воно суще, а майбутнє ще не народилося, воно невідчутне. Плинне. воно з цієї самої матерії, з якої існуються мрії. Воно хмара, що її женуть буйні вітри, кохання, уява, талан, Бог. Воно розпливається, вимальовується, змінює форму. Навіть найбільший пророк може дати людям лише гасло, і що туманніше те гасло то більший пророк. Зорбас насмішкувато дивився на мене. Я розсердився і вперто сказав. Зможу. Зможеш? Тоді розкажи. Не варто розказувати, все одно ти не второпаєш. Е, тоді ти просто не маєш чого розказувати. вигукнув Зорбас, похитавши своєю макітрою. Мене на полові не проведеш, хазяїне. Тут ти сплохував. Я так само не освічений, як і дядько Анагностес. Але не такий дурень, ні. Якщо вже я не второпою, то як уторопає той простодушний чоловічок, і та корова, його дружина, і всі анагностиси, і всі Анезіньо цього світу, нову темряву побачать, еге ж? То залиш їм уже стару, вони хоч звикли до неї. Адже досі їм було добре, хіба ні? Живуть собі, поживають, плодяться, ось і онуків дочекалися. Господь зробив їх сліпими й глухими, а вони кричать Слава тобі, Господи! їм затишно в цій нікчемності, тож облиш їх, не мороч їм голови. Я мовчав. Ми саме проходили мимо саду вдови. Зорба зупинився, зітхнув, але нічого не сказав. Десь, мабуть, пройшов дощ, бо в повітрі запахло вологою землею. З'явилися перші зірки. Ніжно світився жовто зелений молодик, повнячи небо лагідним сяйвом, цей чолов'яга. Подумав я, не вивчав високих матерій, але його розум не зійшов на пси. Був чолов'яга на коні й під конем, бачив смаленого вовка, і розум його прояснів. Серце стало відкритим і не розгубило природженої зваги. Усі складні, нерозв'язні для нас проблеми він розв'язує одним ударом меча, так само, як розв'язав його земляк Олександр Македонський. Зорбаса важко збити з пантелику. Бо всіма клітинами свого тіла від голови до п'ят він зв'язаний землею. Он африканські дикуни обожнюють змію, бо вона всім своїм тілом дотикається до землі, а тому знає всі її таємниці вона пізнає їх і животом, і хвостом, і соромітним тілом, і головою. Вона припадає до землі, зливається з нею, стає одним цілим з матір'ю. Так само і Зорбас, а ми освічені, далекі від них, мов безрозумне птаство на вітрі. Зірок ставало дедалі більше жорстокі, зарозумілі й суворі, вони не мали ані крихти співчуття до людей. Більше ми не розмовляли, тільки зі страхом дивилися обидва на небо і спостерігали, як займаються все нові нові зірки, ніби над світом розростається пожежа. Нарешті ми дісталися до нашої халабути. їсти мені не хотілося, і я всівся на скелі над морем. Зорбас розпалив вогонь, поїв і вже був рушив шукати мене, але передумав, уклався на постіль і заснув. Море примовкло. Ані хвилі, земля теж мовчала, принишкнувши під роз'ятрілим зоряним сяйвом. Ані собака не гавкне, ані птах нічний не проквилить, бездонна тиша. Тиша підступна, небезпечна, зіткана з тисяч кроків, що народжуються чи в такій неосяжній далечині, чи то в такій глибині нашого нутра, що слух не годен доловити їх. Я чув тільки, як стогонить моя кров, пульсуючи в скронях та в жилах на шиї. Пісня тигра. подумав я і стригнувся. У Індії, коли западає ніч, із темряви часом лине сумовитий монотонний спів. Приглушена первісна мелодія, немов десь притяжно позіхає дикий звір, пісня тигра. Людське серце повниться тоді невимовним жахом. І як тільки я згадав про той моторошний спів, мої груди почали поволі повнитися звуками. У мене ніби відкрився слух, тиша обернулася криком, і душа, мов би сама створена з тієї мелодії, схвильовано стрепенулась. І відділилась від тіла, слухаючись успів. Я нахилився, зачерпнув у жменю морської води, смочив чоло та скроні. Це освіжило мене. У глибині мого нутра почувся рик страшний, навальний, нетерплячий. У мені ричав тигр, і раптом ясно пролунало Будда. Будда. Я схопився на ноги і швидко рушив берегом, ніби хотів утекти. Вже не вперше, залишаючись на самоті в глибокій тиші ночі, я чув його голос. Спочатку тужливий, благальний, неначе голосіння. Він поволі переходить у гнівний, різкий і владний, і починає битися в моїх грудях, як дитя, що шукає виходу з материнського лона. Була вже, мабуть, північ. Небо заволокли чорні хмари, на руки мені впали великі краплі. Та я не зважав на це, я йшов крізь пекельний жар і на моїх скронях палахкотіли кучері вогню. Настав час, подумав я тремтячи, ти потрапив у зачароване буддійське коло, настав час позбутися того божественного тягара, що ти носиш у собі. Я майже бігом повернувся до халапути і засвітив лампу. Зорбас, коли на нього пало світло, закліпав віями, розплющив очі, побачив, що я, схиляючись над папером, пишу, муркнув щось нерозбірливе, різко відвернувся до стіни і знову поринув у сон. Я писав швидко, без перепочинку, поспішав. Я вже виносив Будду в собі, і ось тепер бачив, як з мого нутра снувалася блакитна стрічка, помережена літерами. Вона снувалась дуже швидко, і моя рука ледве встигала за нею. Я писав і писав, і це давалося навдивовижу легко й просто це було наче списування. Цілий світ зринав переді мною, зроджений із співчуття, самозречення і повітря, палац Будди, жінки в гаремі, золота колісниця, три страшні зустрічі із старцем, із хворим, із мерцем. Далі втеча, випробування, звільнення, проповідь порятунку, земля вкривалася жовтими квітами, жебраки й царі вбиралися в жовті ряси, легшало каміння, дерево й тіло, пальці стали повітрям, стали духом, а дух був незримим. Пальці мої втомилися, але я не хотів, не міг зупинитися. Подіння швидко пролітали і щезли, і треба було встигнути описати їх. Вранці Зорбас побачив, що я сплю, поклавши голову на рукопис. Кинувся, сонце вже підбилося височенько. Права рука так затерпла від писання, що навіть пальці не згиналися. Буддійський ураган, промчавши наді мною, геть спустошив і виснажив мене. Я нахилився, зібрав аркуші рукопису, що порозліталися по долівці, але не мав ні бажання, ані сили заглянути в них, немов та буйне натхнення було тільки сном. І мені не хотілося бачити його приземленим, загнаним закрати слів. Сіявся дрібний лагідний дощик. Зорбас, перш ніж піти, розпалив мені пічку, і я цілий день сидів по турецькому, простягнувши руки до вогню. Нічого не їв і не пив, сидів нерухомо, заслухавшись у тихий шум першого осіннього дощу. У голові не було жодної думки. Мій розум, скрутившись в клубочок, мов кріт у морському ґрунті, відпочивав Я чув найтихіші порухи, голоси і шкрябання в глибині землі, чув, як падають у неї краплини, і бубняв її насіння. Я відчував, як єднаються небо і земля, неначе в ті первісні часи, коли вони єдналися, мов чоловік і жінка, творячи дітей, а довкола понад берегом розлягався рев моря. І було чути, як воно облизується, наче звір, що хлебче воду, висолопивши язик. Я був щасливий і розумів, чому коли щастя приходить до нас, ми рідко відчуваємо його лише коли воно мине, і ми оглядаємось назад, то раптом усвідомлюємо часом з подивом, які ми були щасливі. А я на цьому крицькому березі переживав щасливу мить і саме тоді й знав, що вона щаслива. Неозорий простір, що тягнеться аж до берегів Африки, раз по раз віє лівас, гарячий південний вітер, що долітає з далеких розпачених пісків. Уранці море пахне динею, опівдні вкривається серпанком, хвилюється, на ньому здіймається безліч маленьких дівочих персів. А увечері воно зітхає спершу рожеве, потім червоне, як вино, а тоді темно-бузкове і густо синє. Пополудні я, граючись, набирав у жменю дрібного золотавого піску і давав йому теплому і м'якому просипатися між пальцями. Долоня моя, клепсидра, пісок життя, яке тече і зникає. Воно зникає, а я дивлюся на море, слухаю Зорбаса, і в моїх скронях стогонить від щастя кров.